Потужне ДТП у Києві. Дві автівки в районі Троєщина на вулиці Теодора Драйзера не поділили дорогу. «Фіат» та «Джилі» зіштовхнулися лоб у лоб. Обидві сильно потрощені. У «Фіата» розбитий передній бампер, у «Джилі» ж сильно понівечена передня частина. З боку водія машини навіть відірвалось колесо. Удар прийшовся саме у бік водія «Джилі». Зі слів свідків події, кермувальник «Фіат» їхав по прямій, але раптом звернув на зустрічну смугу руху та влетів прямісінько в «Джилі». «Джилі» рухався крайньою лівою смугою в напрямку Маяковського. У якийсь момент з зустрічки йому прямо в лоб вискакує «Фіат». Від потужного зіткнення кермувальника «Джилі» затисло у салоні машини. Тому, коли на місце події приїхали рятувальники, то чоловіка довелося вирізати з авто, після чого його забрали до лікарні. Є пострадавши. Зараз на БСП знаходиться. Водій «Джилі», так? Так, так. Згодом на місце ДТП приїхав син водія «Джилі». Розповів, після зіткнення його батько був при свідомості. Сам дійшов до швидкої. Сам? Да. Він один їхав? Так. А чому цей виїхав? Нічого не пояснює. Ви його не бачили? Каже, що підрізали. Водій «Фіат» серйозних травм не отримав. Він не на камеру розповів, що кермувальник, який його буцімто підрізав, з місця пригоди втік. Переконував, іншого виходу, окрім як виїхати на зустрічну смугу руху, не мав. Адже хотів уникнути зіткнення. В результаті таки не вдалося. Наразі слідчі з'ясовують усі деталі та обставини цієї автопригоди. А також встановлюють кермувальника, який зі слів водія «Фіата» підрізав його. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.